Hey there, cutes, put on your dancing boots and come dance with me. Come dance with me, what an evening for some terps, of course. Тут є спорядження і доспортивна зима, і для нас, звичайно, чоловічого розвігання. Тут нас збирання. А це основна зала. Тут ми проводимо вечірки, ми повісеняться. Групу раку ні, знаєш, що воно в нас є? Ой.